Черговими нагородами поповнилася спортивна скарбниця перемог. На міжнародному турнірі з вільної боротьби у Словаччині тернополянин Єгор Тихий став абсолютним чемпіоном у ваговій категорії до 36 кілограм. Ще один вихованець нашої спортивної школи, Тарас Драбюк, на цих змаганнях здобув бронзу, хоч виступив у групі з однолітками на 10 кілограм важчими. Для обох спортсменів ці змагання були рейтинговими, адже на початку березня стартує чемпіонат України. Тарас Драбюк е, став офіційно бронзовим призером змагань, але так сталося, що е, він є 2007 року народження, йому не дозволили боротися з старшими е, суперниками. Тому, а в 2007 році була тільки катери 36 кілограмів. Він важить 27, тобто на 10 кілограмів майже важчій вазі він боровся і зайняв е, сріб... третє місце срібним е, бронзовим призером через те, що не хватило йому просто ваги і. В кінці трошки помолився, його положили вагою, задавили. І потім ми попросили власне, організаторів, щоб в не вже конкурсу, в не турнірної таблиці, щоб допустили його поборотися в товариській сутичці з цим старшими з чемпіоном і срібним призером з старшими юнаками в його категорії. І вони погодились, Тарас вийшов, і, власне, за, ну, до хвилини часу кожного технічно 10-0 переміг підряд дві сутички.